Ми бачили просто вбивчий, дуже сильний виступ генерал-полковника Василя Бурби, який керував підготовкою цієї операції. Операція, яка тривала 2 роки, в якій були задіяні багато людей, які віддавали цій справі себе заради того, щоб захистити всіх нас, заради того, щоб ми з вами перемогли у війні з Росією. І мене дуже вразило, я розумію, що тут в студії є люди, які голосували на виборах за різні партії. У кожного з тут присутніх свої політичні погляди, свої переконання, свої політики, кому вони симпатизують. Але коли говорив Бурба, то він говорив про питання національної безпеки. І от в цих питаннях було 100%. Дуже важливо, що є речі, які, це нормально, нас роз'єднують. Але є речі, наша безпека спільна, яку ми можемо зробити тільки разом. І тут у всіх в студії було спільне бачення і спільне розуміння. І було дуже приємно, велика честь бачити, чути ці слова розвідника, бачити 100% цифру на екрані. І так само просто соромно бачити ось на цих стільцях, де має сидіти влада, нуль. От 100% тут і нуль отут в кріслах. І знаєте, чому цей нуль? Тому що ці люди не відчувають відповідальність. Вони не відчувають відповідальність за те, що їм довірили. Генерал-полковник виступив, його звільнили з посади, от ви чули, яким чином. За один день, отак. Просто без слів. Ніхто не спілкувався. Взяли, викинули людину. І це відбулося 15 місяців тому. За весь цей час, та й взагалі за всю свою попередню кар'єру, він не давав жодного інтерв'ю. Але він вийшов і сказав головне для нього, що є розвідники, які цю операцію готували, які готували багато інших операцій, які керували знищенням багатьох російських терористів. В цій операції приймали участь люди, які безпосередньо приймали участь в ліквідації відомих терористів – Гіві, Мотороли, ватажка ДНР Захарченка. І прийде час, і в цій студії ті люди, які робили ці операції, вони також будуть тут перед вами, я впевнений, такий час прийде. Тут приймали участь, цю операцію готували люди, які керували захопленням російського терориста Цемаха. І після того, як його захопили, президенту України і голову офісу Єрмаку, я думаю, всі пам'ятаєте, під оплески, як звільнили кілька десятків полонених після цього. Але, на жаль, коли треба оплески, влада є. А коли треба відповідати за тих людей, хто робить роботу і захищає країну, влади нема. От такий у нас парадокс в країні відбувається. І Бурба говорить про розвідників, яких підставили, яких викинули на вулицю, звільнили з військової служби. За що? Всі можуть подивитися, Христо Грозів – громадянин Болгарії. Юрій. Він європеєць. Він розібрався в ситуації сам, уявіть собі. Я вам не показав цитату із його вчорашнього виступлення в програмі на радіо «Ехо Москви». Але я просто хочу сказати, щоб всі зрозуміли. Болгарський журналіст. Це жутко слушати. Тобто я розумію, що «Ехо Москви» слушає ліберальна інтелігенція. Российская, но все равно это жутко слушать, то есть то, что он, какую ответственность он возлагает на украинское руководство в связи с этой операцией. Да, и Христо Грузев разобрался за эти 15 месяцев в том, что произошло, а украинская влада – нет.